Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Студії Українського радіо Миколаїв, ведуча Галина Самойленко, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ми розпочинаємо програму «Радіо День», яку ви можете дивитися на телеканалі UA Миколаїв, також слухати на радіо хвилі 92 FM Миколаєві, 105.9, якщо це Первомайськ. А згодом запис нашої програми «Радіо День» можна буде переглянути на сайті UA Миколаїв за посиланням МК «Суспільне медіа». Нагадуємо, що сьогодні 4 серпня, вівторок, на студійному годиннику 17 година 16 хвилин. І сьогодні ми говоримо про абітурієнтів 2020. Справа в тому, що, як повідомляють на сайті освіта.ua, вступна кампанія розпочалася 1 серпня. І з цього дня вступники можуть реєструвати електронні кабінети. Прийом заяв та документів триватиме з 13 до 22 серпня для тих, хто вступає за результатами ЗНО, та до 16 серпня для вступників, що складатимуть вступні іспити в закладі вищої освіти. Тож сьогодні на розмову Радіо Дня вступна кампанія 2020 в умовах пандемії. Ми запросили гостей студії. Це Людмила Комісарова, заступниця директорки Департаменту освіти та науки Миколаївської облдержадміністрації. Вітаємо вас, пані Людмило. Та Аллу Алексєєву, яка є відповідальною секретаркою приймальної комісії Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Звичайно, у нас є і коментарі абітурієнтів, і ради директорів вищих навчальних закладів, також директора Миколаївського центру зайнятості Дмитра Оборонька. І загалом разом з ними у сьогодні у програмі «Радіо День» ми дізнаємося, якими є особливості вступної кампанії цьогоріч, як вплине зміщення основних термінів вступної кампанії у зв'язку з карантином на початок нового навчального року, що таке регіональний коефіцієнт та сільський, і хто має право на нього. Чи встановлюється цього року мінімальний прохідний бал на якісь спеціальності окремо? Та інші питання ми з'ясуємо в програмі, але нагадаємо, що ми працюємо наживо. Телефон студії 76 92 40. Якщо у вас є свої пропозиції чи якісь питання, телефонуйте, ми раді вас вислухаємо. Але, пані Людмило, перше питання до вас. Скажіть, будь ласка, якими є особливості цьогорічної вступної кампанії 2020? Наскільки вона відрізняється від минулорічної, в зв'язку з пандемією? По-перше, вона відрізняється тим, що дійсно зміщені терміни вступної кампанії, ви зараз про них говорили. По-друге, є певні зміни, це подача документів, вступники можуть подавати до 5, якщо це на бюджет, то до 5 заяв. Якщо це на комерційній основі, то можуть подавати до безліч, скільки захоче вступник подавати. Скільки коштів вистачає? Скільки коштів і бажань. Є також прохідний бал, 125, він чітко визначений. Це для взагалі, а для певних спеціальностей право і медицина, там є інші, 130 і 140 балів. Є також певні зміни в використанні сертифікатів ЗНО. Зараз можна використовувати сертифікати ЗНО 2017 року, крім іноземної мови. Якщо в сертифікаті іноземної мови стоїть дата 18 року, він теж дійсний, його теж можна використовувати. Є таке поняття, це нове поняття, мотиваційний лист, але я хочу сказати, що певні зміни є, і в кожному навчальному закладі на сайті студенти, вступники, вірніше, можуть знайти повністю відмінності, які з минулим роком вступальної кампанії, і всі запитання, хочу сказати, що і в департаменті освіти на сайті є телефони гарячої лінії, і в кожному навчальному закладі є телефони гарячої лінії, і тому, які якісь питання, проблеми, вони можуть телефонувати і їм нададуть повну вичерпну відповідь. Звичайно, якщо ми говоримо про абітурієнтів, ми не могли не поцікавитися у дітей, які планують, але показують нам режисери, що у нас є перший телефонний дзвінок. Я пропоную послухати. Алло, доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора, мене звати Євген Женета Федосеєнко, я з міста Корабелів. Я би, у мене тільки 30 секунд, я б хотів, по-русски буду, пожелати удачі всім
кто поступает в институт, главное, чтобы вы были внимательны. И еще, вот, особенно всем сотрудникам, кто работает в Национальном аграрном университете, особенно на Парижской коммуне, удачи, и вы именно настоящие друзья. Я потом там пойду работу уборщиком. Пані Людмило, я розумію, ви краще почули, тому що дуже поганий дзвінок. Я почула, ніякого запитання не було, я було тільки побажання для вступників, щоб вони, мрії були їхні здійсненні, побажання вдалої вступної компанії, все, як питання, такого не було. Дуже дякую. Ми вдячні пану Євгену за такі побажання, за вболівання, за наших вступників. Все таки переймаються люди нашими абітурієнтами поки що, майбутніми студентами, а наразі який у них настрій, як вони активно приступили до цієї кампанії, я розпитала у Артема та Наді. От що вони нам розповіли, пропоную послухати їх. Так, я вже зареєструвався. Я 1 серпня зареєструвався, як тільки це було можливо. Ніяких труднощів це не викликало, все працювало добре. На реєстрацію в мене йшло 5 хвилин. Там все дуже просто, майже як і в кожній соціальній мережі. Тобто, ну, нічого такого екстраординарного не було. Професію визначився ще, мабуть, в 6 класі. Я мрію бути програмістом або кимось із робітників в IT-сфері. З університетом я також визначився ще дуже давно. Планую поступати в ЧНУ імені Петра Могили. Або другий варіант – це у нас суднобудівний університет. Я обрав саме це, адже мені це подобається, знову ж таки, ще з дитинства. Тобто, перший комп'ютер у нас з'явився, коли я ще був в 4 класі, і ось з тих пір я цим дуже цікавлюсь. Вже прийшли результати ЗНО, тобто я вже не переживаю, адже я набрав більше, ніж мені потрібно для вступу в університет. Звичайно, я зареєструвалася одразу першого. Це було відносно складно, бо я зателефонувала своєму вчителю, щоб він мені допоміг, щоб я зрозуміла, як потрібно зареєструватися. Створила свій кабінет, у мене є лише одна складність, туди потрібно додати список фотографій 3x4 і ще сканер свого власного атестату. Я все зробила, але поки що ще не загрузила в особистий кабінет. Звичайно, я визначила ще в прошлому році. У мене лише проблема з закладом, бо я буду вступати лише в рідному місті. Я буду вчитися на менеджмент, бо я самого маличку мріяла працювати в банківській справі. Але коли почала вивчати різні факультети, зрозуміла, що менеджмент, він вивчає набагато більше, чим лише банківську справу. У мене, звичайно, невисокий середній бал, 151, але поступлю. От так оптимістично сказала абітурієнтка Надя, а ми бажаємо щиро, аби все-таки мрії збулися в абітурієнтів, вони стали студентами тих закладів, які хочуть. Принаймні, наш радіослухач також цього побажав. Пані Людмило, але перше питання, яке наскільки змістилося навчальний рік, тому що змістилася вступна кампанія 1 вересня, чи всі йдуть до навчальних закладів? Ні, 1 вересня у нас дійсно змістилися зараз терміни навчання, і кожен навчальний заклад вищий. Заклад вищої освіти буде визначатися сам по цим термінам, затверджуватися на вченій раді, і ось це така прегерятива кожного право навчального кожного закладу. Закладу. Але не пізніше 15 вересня навчальний рік має розпочатися. Тобто буквально на 2 тижні затягується? Буквально на 2 тижні, так, це все можна буде наздолужити. Так, знову ж повертаючись до абітурієнтів, хочемо сказати, вибирають IT-технології, так, менеджмент. Щодо ситуації 1-го і 2-го рівня акредитації навчальних закладів, вище зрозуміло, вища освіта, всі хочуть мати документ і, як правило, роботу, а ось з коледжами інша ситуація. Але, і якщо ми говоримо про деякі зміни до вступної кампанії, то саме до таких закладів є, так би мовити, пом'якше. Да, умови. Що саме? Ми про це розпитали у голови Ради директорів вищих навчальних закладів 1-го та 2-го рівня акредитації Миколаївської області Анатолія Олійника. Він, до речі, є директор Миколаївського державного коледжу економії та харчових технологій. Пропоную послухати пана Андрія. На що я хотів би звернути увагу батьків, а також їх дітей, як випускників 9-го, так і 11-го класу. Ну, перш за все, щодо випускників 9-го класу. Міністерство освіти і науки нам дало можливість провести другу хвилю набору. І ми з 3 серпня по 22 серпня всі коледжі області ще приймають документи
від випускників 9 класів. У нас були дуже стислі терміни прийому документів 30 червня по 13 липня, і не всі випускники 9 класів доїхали до наших коледжів. Тому я запрошую випускників 9 класів і звертаюся до їх батьків. У нас залишилися ще бюджетні і контрактні місця у коледжах області. Вони можуть скористатися для своїх дітей можливості навчатися у коледжі, а не в професійно-технічному училищі або повертатися назад до школи в 10 клас. А друге, я хочу звернутися до 11-класників, вони вже, як правило, 17-річні і приймають рішення одноосібно. Можливо, і не треба обирати довгий шлях навчання на бакалавраті або на магістратурі. Тому що ми пропонуємо в цьому році, Міністерство освіти нам дозволило приймати без зовнішнього незалежного оцінювання за нашими внутрішніми вступними іспитами випускників 11 класів, у яких немає сертифікатів, тобто у яких немає 100 балів. Крім того, я знаю, вимога для університетів збереглася в умовах прийому, що на бюджет може вступити випускник 11 класу лише при умові, якщо у нього сертифікати не менше 125 балів. Ми всіх випускників 11 класів можемо приймати як на бюджет, так і на контракт. Причому за сертифікатами у них коефіцієнт вводиться 1,25 і вони мають пріоритет, а ті, у кого сертифікати нижче 100 балів, для тих ми проводимо наші внутрішні вступні іспити. В університетах цього року введена так звана індикативна вартість, тобто висока вартість навчання на контракті. Найменше в університеті, воно от я взнавав по університетах, 17 тисяч гривень. У нас же вартість контрактного навчання 8,5 тисяч гривень на стаціонарі на денному і 5,5 тисяч на заочки. У нас велика кількість навчального часу надається практиці. Через 2 роки діти отримують уже диплом фахівців, і через 2 роки вони можуть змінити, уже вступаючи до університету, свою спеціальність. Після закінчення коледжу у нас збереглася ступенева освіта. Випускники можуть наші вступати в університет на 3-ті курси по своїх спеціальностях або на 2-ті курси по будь-якій іншій спеціальності. Ось так працюють перша і друга рівні акредитації, так, за новою програмою вступної кампанії. Пані Анно, скажіть, будь ласка, а у вашому закладі наскільки є активними абітурієнти, телефонують, звертаються, і що змінилося? Дійсно, 18 тисяч мінімальна ціна, якщо це контракт? Так, звичайно. Введено було індикативну собівартість, вона розповсюджується не на всі спеціальності. Є спеціальності, так, на сьогоднішній день. Є спеціальності так званої особливої підтримки, які підтримуються міністерством. Це в нашому університеті спеціальність екологія, геодезія, автоматизація, системний аналіз. Крім того, це спеціальність українська мова та література 0,35 філологія і середня освіта. На ці спеціальності залишилась, скажімо так, нормальна вартість контракту в межах 10-12 тисяч гривень. На всі інші спеціальності за вимогою міністерства нам прийшлось встановити індикативну ціну. Але абітурієнти активні, гаряча лінія нашого університету надає постійну підтримку нашим абітурієнтам. І от як був коментар однієї з абітурієнтки, я хочу просто сказати нашим вступникам, що якщо у вас є якісь проблеми, труднощі зі створенням електронного кабінету, будь ласка, звертайтесь, приходьте до нас, працює центр допомоги абітурієнтам, ми можемо вам допомогти відсканувати, завантажити це, всі необхідні. Це інший навіть заклад, якщо поступаючи, тільки щодо вашого закладу? Ні, будь-який іншим. Абітурієнт може звернутися до вас. Зараз наразі реалізована лише можливість створення електронних кабінетів для абітурієнтів, тобто вони мають його створити, щоб потім з нього з 13 по 22 серпня подавати свої електронні заявки. Зараз поки що не йде мова, куди вони вступають, до якого університету. Всі, хто до нас звертаються, ми з радістю допомагаємо. Тому, будь ласка, запрошуємо. А щодо пільг, звичайно, цікавить певну категорію людей, які все-таки мають надію на пільгові варіанти. І чи залишилися вони, як в минулому році? Да, дійсно, є пільгові, 4 групи пільгових категорій є. І вони, в принципі, зараз, можливо, дуже багато про них говорити, але ж довго вони заходять на сайт і вони можуть повністю ознайомитись з цими пільгами і пільговими категоріями. А щодо суттєвих таких змін?
ну, суттєві зміни відбулися цього року, оскільки вступникам, яким надано можливість не складати ЗНО, через, ну, завдяки їх пільги, а складати замість ЗНО вступні іспити в університеті, вони мають звернутися до закладу вищої освіти до моменту подачі заявки, тобто до 12 серпня, зареєструватись на проходження вступних іспитів, ну, звичайно, обрати спеціальність, яку вони, на яку вони бажають вступити, відповідно, да, зареєструватись на ті іспити і скласти їх до 12 серпня, а вже з 13 серпня можуть подавати заявки. Це стосується лише тих, хто хоче претендувати на бюджетні місця. Ну, звичайно, пільгові категорії, так. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, учасники бойових дій, вступники, яким було надано право через наявність у них певного захворювання, що є перешкодою для складання ЗНО, і ті вступники, для яких Український центр оцінювання якості освіти не зміг створити спеціальні умови проходження ЗНО, і їм було відмовлено, тому вони можуть здати такі іспити в університеті. Так, це ми говоримо про університети, але є таке питання, чи немає дисбалансу щодо вступників коледжів, технікумів та вищої освіти? Яка тенденція спостерігається, пані Людмило? Щось можна сказати? Все-таки більше хочу до вишів, а коледжі не так? Ви знаєте, це проблема при всій повазі, дійсно, ми всі повинні бути, мати вищу освіту, це, ну, така, мабуть, тенденція у кожної з батьків, у кожного з батьків. Але дійсно у нас, знаєте, як сьогодні я вже говорила про те, що яка є глобальна валюта на сьогоднішній день. Не долари, не біткоїни, ні євро, а глобальна валюта є сьогодні, на сьогодні це кваліфікація. І тільки країна, яка має дійсно кваліфікацію робочої сили, вона зможе конкурувати і зможе виграти в економічній конкуренції. На сьогоднішній день дійсно це проблема, тому що є дисбаланс між вищою освітою і професійною освітою, і орієнтовно він йде 80/20, 20% тільки вступають до професійної освіти, а 80% дітей до вищої освіти. Я що в Миколаївській регіоні, в Миколаєві, у нас ця тенденція чуть-чуть змінилася на краще, тому що в порівнянні з минулим, з позаминулим роком, у нас відсоток зріс на 27%. Тобто по Україні він чуть вищий. Потрібно сказати про те, що якщо брати досвід країн європейських, Чехія, Хорватія, то там взагалі навпаки. Тобто 30% випускників отримують вищу освіту і 70% як соціальний пакет професійну освіту. Ось така у нас, на превеликий жаль, така тенденція. А щодо того, яких професій найбільше потребує сьогодні ринок праці, ну, зокрема, ми говоримо про Миколаївщину, ми розпитали у директора Миколаївського обласного центру зайнятості Дмитра Оборонька. І ось що він нам сказав про ринок праці на сьогодні. За півроку 2020 року ми маємо статистичні дані, що нам подали наші роботодавці більше 15 тисяч різних вакансій для того, щоб ми допомогли їм підшукати і заповнити ці самі вакансії. Тому ми працюємо. Якщо розглядати по сегментам по ринку праці, то найбільша кількість вакансій, звісно, це аграрний сектор, далі оптова і роздрібна торгівля, після цього це переробна промисловість. Статистика по відсоткам по структурі самих вакансій, то ми маємо сьогодні 60%, це ж знову такий робітничий професій. І минулий рік ми відслідковували таку тенденцію. Приблизно 25% – це службовці, і 10% – це вакансії прості, тобто без освіти і так далі. Звісно, ми працюємо, ми працевлаштовуємо туди людей. Щоб переглядати цю структуру, то ті вакансії, які подаються нам робітничі – це тракторист, машиніст, це кухар. Інші вакансії, які відносяться саме до робітничих, по службовцям – це бухгалтери, це вихователі. А до простих вакансій, які мають відношення – це підсобні працівники, лева частина, інші вакансії, які мають відношення до цього сегменту. Кількість людей, які працевлаштовуються нами в цьому році, в період карантину, вона теж трошки зменшилась, тому що ви розумієте, що підходи, які ми зараз можемо використовувати, вони трошки змінились, і ми в основному працюємо віддалено.
Раніше у нас стояли в кожній школі наші термінали, де вони завантажувались, і кожен випускник чи кожен бажаючий міг ознайомитись з станом ринком праці, з тими вакансіями, які існують. На сьогодні, знову ж таки, ми працюємо з такою категорією віддалено. Коли тривав навчальний період, ми працювали за допомогою зум-конференцій, зум-семінарів. А сьогодні теж наші фахівці готові. І якщо є таке бажання, по-перше, вся інформація у нас є на наших соціальних мережах, на нашому офіційному сайті. І, звичайно, після такої інформації, як розповів пан Дмитро, наскільки є затребуваним професії кухаря і слюсаря, я зателефонувала до нашого професійного училища, вищого професійного училища номер 21 міста Миколаєва, поспілкувалася із директором Сергієм Архиповим, розпитала, якою є наразі ситуація у них щодо вступної кампанії і чи потрібно здавати ЗНО. Пропоную послухати, що розповів Сергій. Ні, не потрібно. Зазвичай відбір вступників до закладів професійної і професійно-технічної освіти проходить за рейтинговими списками. Їх формують за результатами середнього бала шкільного свідоцтва, співбесіди та вступних випробувань. Але за певними професіями, де є завищений попит, приміру, кухар, перукар, автослюсар, в закладах професійної і професійної освіти, відповідно до правил прийому, можуть проводитися додаткові конкурсні випробування. Після них приймальна комісія оголошує рекомендованих до зарахування впродовж 5 днів. Оскаржити результати можна впродовж 3 днів. Приймальна комісія нашого навчального закладу вже почала працювати з 1 червня. На сьогодні ми ще чекаємо наших вступників. До 17 серпня у нас плануються вступні випробування в закладі. Тому десь уже такий, можна сказати, що екватор. Якщо говорити про наш навчальний заклад, то 60% приблизно і по минулому року, і позаминулому року, 60% – це учні закладів освіти загальної середньої освіти міста Миколаєва. 40% – це зазвичай учні, які знаходяться десь приблизно в 20-30-кілометровій зоні доступності від міста, тобто які проживають невіддалено від Миколаєва. Ось такою є ситуація, так? Тож все ж таки перевагу надають вищим навчальним закладам, але якщо проводити правильно профорієнтацію, так я розумію, пані Людмило, то може все-таки змінитися і відношення, і ці цифри, про які ми говоримо? Багато чинників і профорієнтація. Головна причина – це втрата престижності робітничої професії. І вона вже не сьогодні виникла, вона виникла вже декілька років поспіль, тому тут багато чинників. Це і профорієнтація, це і привабливість професії, потрібно працювати дуже тісно з роботодавцями. Роботодавці повинні дуже бути зацікавлені в тому, щоб готувати під себе, тобто під свій підприємство, установу певних робітничі, певні робітничі професії. Це оновлення матбази. Ми над цим дуже працюємо. Я вже говорила і буду говорити про те, що ми в минулому році виграли гранти із 7 областей в Україні, гранти із програми UFO Skills, де саме Німеччина і ще декілька країн європейських, вони будуть вкладати кошти для привабливості професійної освіти. І тому на сьогодні у нас тісно дуже ми працюємо зараз по цій програмі. І буквально з вересня місяця вже 7-мильними темпами ми будемо отримувати певні кошти. Говоримо про обладнання, про нові, про взагалі про підтримку певної галузі в Миколаївській області. Зовсім інше ставлення якраз ВПУ-21, він теж із цих одних навчальних, в них 3 навчальні заклади, ВПУ-21, він теж виграв в цьому гранті. Про це будемо говорити в наших наступних програмах, як все це буде відбуватися. Сьогодні говоримо про вступну кампанію 2020 в умовах пандемії і саме щодо особливостей. І, пані Аню, я так розумію, що це швидше до вас запитання. Наскільки змінилося регіональний коефіцієнт? Ну, до речі, треба розтлумачити, що це таке. І колись було право на сільський коефіцієнт. Чи залишився в цьому році? Скажіть, будь ласка, так, право на сільський коефіцієнт, звичайно, залишилося. Особи, які зареєстровані в селі та закінчили школу в селі у рік вступу, мають право на сільський коефіцієнт. Він дорівнює 1,02, тобто їх конкурсний бал автоматично, вони надають, підвантажують свій електронний кабінет довідку,
і їм автоматично буде зараховуватись сільський коефіцієнт при подачі заявки. Звичайно, приймальні комісії перевіряють це право. І 1,05 для спеціальності, які підтримує держава. Так. 1,02 і 1,05. Так, але це, я розумію, тільки 11-класник має один рік провчитися, чи він має довести все-таки, що він відучився в цій школі, бо можна просто на один рік перевестися, ну, 11 клас закінчив, і я вже... Так, зазначено, у рік вступу. І підвантажують ще довідку з місця реєстрації. Угу. Тут все-таки підвантажує. Так. І щодо регіонального коефіцієнту, що це таке і яким є наразі в Миколаєві? Так, регіональний коефіцієнт – це коефіцієнт, на який перемножається, знову ж таки, конкурсний бал вступника, якщо він подає заявку до закладу вищої освіти, який знаходиться не у місті Києві. Тобто, якщо абітурієнт подає заявку до закладу вищої освіти, який знаходиться в Миколаївській області, цей коефіцієнт буде дорівнювати 1,04, і його конкурсний бал автоматично система перемножить на цей коефіцієнт. Угу. Ну, все-таки є якась така пріоритетність. А щодо пріоритетності? Буквально одну хвилинку. Все-таки, чи не обов'язково потрібно виставляти цю пріоритетність, чи можна її змінити в такому плані? Звичайно, обов'язково потрібно. Вступники цьогорічні мають право подавати 5 заяв на бюджет з вказанням пріоритетності. Система автоматично надасть їм запит вказати пріоритет для їх заявки. Вони можуть подавати як на 5 різних спеціальностей, так і на одну спеціальність, наприклад, у п'ять різних закладів вищої освіти. Пріоритет встановлюється один раз, і його лише можна скасувати з втратою, ну, з втратою цього пріоритету. Тобто, наприклад, абітурієнт подасть заявку з пріоритетом 1, 2, 3, 4, 5. Якщо він скасовує першу заявку, автоматично другий пріоритет стає першим пріоритетом. Так. Угу. Все-таки залишається. Так, звичайно. Так, ось такими є особливості цьогорічної вступної кампанії 2020 в умовах пандемії, якою вона є. Нам сьогодні у програмі розповідали Людмила Комісарова, заступниця директорки Департаменту освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації, та Анна Алексєєва, відповідальна секретарка приймальної комісії Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Я вам дякую за участь у нашій програмі. А я, ведуча Галина Самойленко та оператор Наталя Квашенко, прощаємося з вами. До наступних зустрічей в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».